Ісюха, з вами містер Енд, і сьогодні зі мною Ігор. У мене 6 липня було день народження, і я покажу мої подарки, ті, що подарили мені на день народження. Так, мені подарили ось таку шоколадку, це чорний шоколад. Це молочний шоколад. Це білий і ще один білий. І лісові горіхи з родзинками. Ось таке. Це перший мій подарок. Наступний мій подарок це... Ой, мені подарили йогурти. Їх було 4, але я вже одного з'їв. Йогурта з чорницями. Третє. Оце мені подарила моя сестра. Там були цукерки і кіндер. І в тому кіндері попався Angry Birds. Ось така колекція. І я покажу, як в кінці відео я покажу, як він літає. Так, наступний мій подарок це Lego Nexo. Ось такі. Як це називається? Lego Nexo. Я понял. Там конструкція і зараз покажу те, що я склав. Ось таке те, що я склав. Воно стріляє. І воно ще й стріляє. Тож в кінці відео. Все покажемо в кінці. Да. Так воно стріляє. Так, далі мені подарили колонку. Тут ви бачите всякі ті, що є. Ну, всі види. Ось такі. А мені подарили пепсі. Ось так було. І зарадне, зарадне. В кінці відео, як воно грає. Все в В кінці відео найцікавіше все. Все. Так, це коробка. Так буде. Давай. Наступне це була гравюра. Ось така. Гравюра. Тут А де вона? А ось. так, На. так. Ось була така, щоб видряпувати. А оце мені допомогла чуть-чуть сестра. Ну все тобі допомогла. Так, Ти далі маєш все брати. це подарила моя сусідка, ось таку пачку цукерків. Це вроді без вину. Так. Подарила моя сестра м'ячка жовтого, Україна. Давай. І червоного ось такого футбольного. На. Котися. Так. Наступний це Клуб бізнес. Ось Ось така. Давай. В кінці відео покажу, що там всередині. Все в кінці. Найцікавіше. І найцікавіше те, що я давно хотів і чекав це скать. Покажи, що ззаді. Та ти що? Який футбол? Такі зелені колеска. А ось тут таке, як будуть чекати сильники. Ще наждачка. Ось зараз. Ну, відкладай. Ну і ось майже наступив кінець відео, і я обіцяв показати, як це все робиться, як воно там все грає, як воно там все літає. Ну давайте перше подивимося, як літає ось цей Angry Birds. Зараз я надіну. Воно тут тако надівається. О. Все. І зараз ось воно так виглядає. І ми кидаємо. Та час іде! Я виріжу. І воно так виглядає. І ми кидаємо. Воно як вертольот. Дай. Коротше, так буде. Так, дайте наступне буде ось це Нептунайт. Яке стріляє? Да. Яке воно стріляє. Ми ось тут Все бачимо. додали ось таке. Да. Воно всередині, ну. День добрий. Коротше, там якесь таке щось є, що там воно всередині. І... Воно ось тако.
наступне це в нас колонка. Тут є така кнопочка, коротше, включаємо. Зараз я вам покажу. Ось така пепсі. Кола. Да. Включай. Так. О. Ось тако. Добре грає, все добре. Не бійтеся, гарно грає. Музика йде. Коротше, все. Давайте наступне буде у нас це клуб бізнес. Знімаємо ось це. Це вже викинь. Вона дуже велика. Ось така. Тара-тара-тара-тара. Вау. Зараз я покажу. Так, давай. Показуй. Тут перша це у нас конструкція. Вона дуже велика. Дуже. Зараз покажу. Та ми не будемо читати на Дивіться, воно перевернуте. Зараз буде назад. Фокус. Далі. Три в одному. Да. Все, давай йди. Так, тут у нас таке ігрове поле велике таке. От. Ух, таке велике. Так, оце поки хай тут от. Давайте бумага. Тут якісь повідомлення, тут ще щось там пише, якась бумажка, тут теж щось там пише, і тут щось пише. Все, коротше, накидаємо так. Тут теж є якась, коротше, щось є тут. Так, тут у нас торт, булка, пряник, вода. О, бачите? Далі. Тут у нас щось там написано, форс-мажор. Далі тут мудупу. Що там написано. Тут у нас далі, що там у нас? Біржа, все. Ну, найкраще це гроші. Ось такі гладенькі, такий папір. О, Це. я багатий. О, бачите. А от ти всі Все. кістки. А що ось це? Ну, а наступне відео, як я катаюсь на скейті. І ось це. Там було. Так, там якась ще карлючка. Не знаю. А, і ще ось такі буде фішки. наступне відео. І ще ось такі фішки. Да, тихо, коли я буду кататися на скейті, наступне відео. А з вами був містер Едер, всім бай-бай.